У цьому відео порівняємо польського ФОПа з українським ФОПом. Поговоримо про систему оподаткування, процедуру реєстрації, звітності і багато інших нюансів. Підготував для вас досить великий матеріал, тому додивляйтесь до кінця, буде точно цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене є на цьому відео. Перед тим, як почати обговорювати та порівнювати українського ФОПа з польським ФОПом, давайте спочатку зафіксуємо всі терміни і поняття, які нам потрібні. ФОП в Польщі – це ОДГ – одноособова діяльність господарча. Також в Польщі є електронний підпис, наш КЕП, аналог називається профіль зауфани. Крім того, в Польщі є свій аналог ЄСВ, воно називається ЗУС, і його платити досить дорого. Податковий номер в Польщі називається ПЕСЕЛЬ, кодик ВЕТ в Польщі називається ПКД, а рахунок в банку в Польщі називається «Конто». Крім того, в них є своя спрощена система оподаткування, яка називається «Ричалт». Тепер перейдемо безпосередньо до реєстрації ФОПа в Польщі, і тут потрібно мати три документи. Обов'язково потрібно мати паспорт, крім того, потрібно мати ПЕСЕЛЬ, тобто податковий номер, а також треба мати документ, який дає дозвіл на проживання. Це може бути будь-який документ, навіть в тому числі гуманітарна підтримка, тимчасовий захист. Нагадаю, що для того, щоб зареєструвати ФОПа в Україні іноземцю, потрібно лише паспорт, а також податковий номер, ніякого дозволу на проживання абсолютно не потрібно. Проте також мусимо зробити невеличкий крок назад і обговорити, що в Польщі є таке поняття, як незареєстрована підприємницька діяльність, коли вам можна працювати взагалі без ФОПа. У нас поки що такого немає, але планують скоро ввести, я розповідав про це на каналі, кому цікаво, можете переглянути. Тобто, по суті, в Польщі до певного порогу доходу, який ми зараз обговоримо, ви не маєте подавати ніяких заяв, ніяких повідомлень, ніяких документів, ви просто можете працювати, ви можете надавати два типи послуг. По-перше, ви можете бути офлайн фрілансером, тобто бути якимось електриком, надавати ремонтні послуги, надавати послуги перукаря, і відповідно просто подавати річну декларацію, а також ви можете надавати онлайн-послуги, наприклад, на біржі фрілансу, і теж просто подавати річну декларацію. Обов'язковою вимогою є те, що ваша діяльність не має вимагати жодної ліцензії. В Польщі досить широка кількість видів діяльності потребує якусь ліцензію, але загалом принцип роботи такий, якщо ваша робота не пов'язана із життям та здоров'ям інших людей, то, скоріш за все, ліцензію не потрібно. За незареєстровану підприємницьку діяльність ви маєте подавати річний звіт. Це є додаток до звіту ПІТ 36. В кінці року, після того, коли ви працювали, ви мусите цей звіт подати. Великим плюсом є те, що поки ви займаєтесь незареєстрованою підприємницькою діяльністю, це, звичайно, що легально, і ви маєте право за таке не платити ЗУС, тобто аналог польського ЄСВ. Ми детальніше про нього пізніше поговоримо у ролику, він досить дорогий, тому досить хороший нюанс в тому, що при незареєстрованій підприємницькій діяльності ЗУС не платиться. Також, якщо у вас незареєстрована підприємницька діяльність, вам, по суті, не треба ніякої бюрократії, в тому числі не треба касового апарату, але якщо ви, наприклад, працюєте в Україні і ви є ФОПом і шукаєте касовий апарат, то я вам можу порекомендувати програмне рішення українського виробника Єчек. Посилання на нього залишу в описі до відео. Якщо ви здійснюєте незареєстровану підприємницьку діяльність в Польщі, вам що треба робити? Це, по суті, видавати документи будь-якої форми своєму замовнику про те, що ви йому надали послуги чи товари, а також потрібно вести облік своїх доходів в зошиті в паперовому вигляді або, наприклад, в Excel-таблиці. Дуже важливим нюансом є те, що ви можете займатися незареєстрованою підприємницькою діяльністю тільки за умови, якщо ваш місячний дохід не перевищує 50% мінімальної заробітної плати в Польщі. Після того, якщо ви перевищили цей дохід, потрібно реєструвати ФОП, тобто ОДГ. Також важливою умовою здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності є те, що ви не є засновником юридичних осіб, а також ви не здійснювали підприємницьку діяльність як ФОП, тобто ОДГ, протягом 60 місяців до початку здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Тепер знову повертаємося до реєстрації ФОПа в Польщі, до реєстрації ОДГ, одноособової діяльності господарчої. І ми вже розуміємо, якщо в нас дохід понад 50% мінімалки, нам, напевно, потрібно реєструвати цей польський ФОП. Для того, щоб зареєструвати польський ФОП, ви вже знаєте, які документи потрібно, бо ми про це говорили, і для цього вам не потрібно жодної прописки, ви просто декларуєте місце, де ви працюєте. Крім того, ви навіть якщо працюєте на виїзді постійно, ви можете вказати, що моя робота пов'язана з виїздом і в мене конкретного місця здійснення діяльності немає. До речі, в нас аналог в Україні – це здійснення діяльності по всій території України. Платником на спрощеній системі оподаткування ви це можете теж вказати. Крім того, в Польщі, як і в Україні, при реєстрації треба обрати КВЕД. Це в Польщі називається ПКД, і КВЕДи в них досить важливі, навіть в певній мірі важливіші, ніж в нас, тому що якраз від типу КВЕДу залежить система оподаткування.
На один ПКД, тобто КВЕД, один податок, на інший ПКД – інший податок. Насправді, процедуру реєстрації в Польщі, як і в нас, можна пройти трьома шляхами. Замовити послуги в юристів-бухгалтерів, можна подати заявку офлайн самостійно, ну або також можна подати заявку онлайн. Приблизно процедура реєстрації в Польщі займає до 10 днів. Після відкриття ФОПа в Польщі можна відкрити рахунок в банку, це в них називається конто. Якщо ви хочете подати заявку в офлайн режимі, вам треба відвідати ЦРІПД, Центр реєстрації інформації підприємницької діяльності, і подати там заявку в папері, в паперовому варіанті. Якщо хочете подати заявку в онлайні, в них є плюс-мінус аналог нашої дії, це називається ІПУАП. Коли ви зареєстрували ФОП в Польщі, вам ніяких документів, які це підтверджують, не видають, але інформацію вносять на сайт business.gov.pl, і відповідно там можна по прізвищі, ім'я, по батькові або по номеру ПЕСЕЛя знайти будь-якого підприємця і зробити роздруківку з сайту. До речі, в Польщі реєстрація підприємця, внесення змін до підприємця, ніяких адміністративних зборів з боку держави не потребують, це безкоштовно. У нас в Україні це, в принципі, аналогічно, але єдиний нюанс, якщо ви в Україні вносите зміни в прізвище або в адресу, то, відповідно, потрібно сплатити адміністративний збір. До речі, в Польщі, звичайно, що є аналог юридичної особи, це спілка гандльова. Я також можу розповісти і нюанси про діяльність спілки гандльової, якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарі. І, до речі, відмічу, що в них мінімальний статутний капітал мінімум 5 тисяч злотих для реєстрації такої юридичної особи, а в нас в Україні це може бути навіть 1 копійка. Немає мінімального статутного капіталу. Окей, тепер давайте рухатися до складної системи оподаткування в Польщі. В Польщі ви можете обрати між трьома системами оподаткування: лінійний податок, прогресивний податок і спрощена система оподаткування, яка називається річалт. Крім того, вам, незалежно від того, яка у вас система оподаткування, по суті, треба платити три податки. Це податок на дохід, які податки на дохід ми поговоримо, і вони залежать від системи оподаткування. Треба платити внесок на охорону здоров'я, а також треба платити славнозвісний ЗУС, який є досить дорогим. ЗУС в Польщі платять всі підприємці. Він платиться як за самого себе ФОПом, польським ОДГ, так і за найманих працівників. ЗУС повністю залежить від виду вашої діяльності. На одному виді діяльності, тобто ПКД, буде ЗУС один, на іншому виді діяльності ЗУС буде зовсім інший. У нас, до речі, ЄСВ по суті від КВЕДу вашого не залежить. В середньому підприємець в Польщі платить 1300 злотих ЗУС, це майже 280 доларів. Українське ЄСВ, яке біля 40 доларів, і то під час війни можна не платити, фактично після польського ЗУС ховається. Ну, знову ж таки, мінімальне польське ЗУС для певних видів діяльності при певних обставинах може бути і 300 злотих, а максимальне може доходити і до 1500 злотих. Проте в Польщі для новостворених підприємців по відношенню до ЗУС є певні пільги. Якщо ви тільки зареєстрували свій польський ФОП, свій ОДГ, то ви перші півроку можете взагалі не платити ЗУС. Це ваше право. Крім того, після цих 6 місяців ви маєте право на пільгу від держави, і протягом наступних 2 років ви можете платити тільки 1/3 від ЗУС. Це потрібно для того, щоб стимулювати розвиток бізнесу, особливо новоствореного. Крім того, ви в Польщі маєте право свій ОДГ, свій ФОП ставити на паузу. Пауза має тривати мінімум 30 днів, і відповідно ви маєте право під час цієї паузи не платити ЗУС, але на паузу ФОП, польський ОДГ, не можна ставити, якщо у вас є наймані працівники. Ну і тепер повернемося до системи оподаткування Польщі. Як ви знаєте, є три системи: прогресивна, лінійна та спрощена, річалт, які ви зараз бачите на екрані. На прогресивній системі оподаткування ви платите податок в залежності від свого обороту. До 120 тисяч річного обороту в злотих ви платите 17% податку, після 120 тисяч польських злотих в рік ви платите 32% податку. Крім того, окремо платиться ЗУС, а також окремо платиться 9% внесок на охорону здоров'я. Якщо ви на лінійному податку, то ви платите 19% від чистого доходу, ну тут завжди платиться податок від чистого доходу, плюс платите 4,9% внесок на охорону здоров'я, ну і окремо завжди платите ЗУС. Спрощена система оподаткування повністю залежить від виду діяльності, від ПКД, на якому ви працюєте. Різні види ПКД мають різний податок. Наприклад, якщо ви продаєте свою особисту сільськогосподарську продукцію, яку виростили самі на городі, податок буде всього 2%. Якщо ви надаєте бухгалтер послуги, то податок буде аж 7%. Ну і звичайно, що окремо ви будете платити внесок на охорону здоров'я, а також окремо ЗУС. Ліміту доходів в Польщі, так як в нас, немає, так само немає ліміту на кількість найманих працівників, тобто можна найняти і 200 працівників і мати 1 мільярд злотих обороту. Проте є важливий нюанс: якщо ваш оборот понад 200 тисяч злотих в рік, ви зобов'язані стати платником ПДВ, а він дорівнює 23%. Насправді він теж залежить від виду товару чи послуги, яку ви продаєте чи надаєте, але потрібно знати, що цей ПДВ ви маєте
право компенсувати. Зверну увагу, що систему оподаткування в Польщі можна міняти тільки один раз в рік, у нас вона може мінятися кожен квартал. Тому якщо ви вибрали якусь систему оподаткування, то змінити її можна буде аж на наступний рік. Всі податки в Польщі платяться самостійно, вони не стягуються з вашого рахунку автоматично, платник платить їх на спеціальний рахунок в податковій, кожен податок має свій окремий рахунок. В принципі, так як і в нас. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу нажимати на інше відео на екрані, в якому я розповів про те, чому зараз в Україні варто реєструвати торгову марку. Обов'язково побачимось в наступному відео, воно буде для вас корисним.